Наше село пережило бабцю Польщу і небіжчицю Австрію. Дві світові війни, дві окупації і концерт Поплавського. Мене називають Юхим Кібець. Точніше, таке ім'я мені дали при народженні. А так, як мене називають в селі, я не можу розказати благочесній спільноті. Бо не знаю, але здогадуюсь. Забули вони грішні, що усі матеріальні блага до одного місця. Забули, що найголовніше в нашому житті – сім'я. Ти на лефт. Ти на райт. Камрад, релакс. It's just a game. Paintball. Гра не гра, я несу за вас відповідальність. Let's go, guys! Move, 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 move! Чекай, Іван! Іван! Іване, чекай! Що сталося? А щось мені в карку того. Знаєш, не подобається мені вся та авантюра. А я тебе в помічники взяв не для вподобань, а піднімати наше рідне село до європейського рівня. Ти он сам глянь. Дім кипця. Єдина неосвітлена ділянка. Ну, яке ми після цього європейське село? От повісимо лампочку і назад, поки старий не повернувся з лісу. Але чогось мені так видається, що на стовп маю лізти я. Ну, не я ж. Я ж піджаку. А, ну, так. Давай, берись. А пан Зевчин розбира теж так шибко, як і Хубєра? Первим ділом – самоліти. Ферштейн? Ферштейн. Поки старий кибець стріляє в лісі, можеш не хвилюватися. А то поки він стріляє, той мене якраз і насторожує. От старий дідько, як він живе? Без газу, без світла, без води. Йончі французатий ні собі, ні людям життя не дає. Давай. Ну, даю. Ну, давай. Литрику, здається, один втік туди. Останній у мене такий улов в 43-му був. Ти мені скажи, що то за армія? Діду, ви що, здуріли? Це ж туристи, іноземці. Excuse me. Діду, тут не можна ні полювати, ні капканів ставити. А де мені їх ставити? У себе вдома. А не хвилюйся, вже стоять. А ти мені скажи, а ти от зараз за кого? На чиїй ти стороні? А, тебе завербували вже. А ну, Хендикох! Дмитрику, вони що, голі? Боже, матір Божа. Дмитрику, скажи, най опустять руки, най дягнуться. Пішли, пішли, швидко. Дівки пішли? Та пішли, пішли. Тен час зварьовав. Приїхаєш ми тут, щоб грача не умерять. Я коли б хотів вбити, вбив би. Виходить, що я перший голова, який на всіх стопах світло повісив. Ну, та такого від Теребовля аж до цього збаража ніхто не бачив. Ти знаєш, хто ми такі? Хто? Куми, ми з тобою як два Прометеї. Головне, щоб нам, як Прометеям, наші опозиціонери печінки не повикльовували. Хто? Хто? Гарбун. А ну. Thank you.
Я ж сказав, ані копійки не дав. Чесне слово, він як-не-як був твоїм батьком. Це ж не я його, він мене на поріг не пустив. А все через якийсь дурнуватий сервіз. От не дурнуватий, а мій безцінний австро-угорський срібний сервіз. На 51 персону. Де ти зараз такий купиш, а? А я от думаю, якщо одного прекрасного дня я прикинусь у тиші, значить щось сталося. Ну так воно і є. Дідусь помер. От тато і рознервувався. Як? Дідусь Андрій? Хай Бог милує. Ну ти думаєш, що ти говориш? Дідусь Юхим. Батьків тато. Ага. Він ще живий? Ну, дуже ні. Я якось зразу не провела аналогію з сервізом. Та такий сервіз був всього один. Один! У мене і у Франца Йосифа Першого. Ні, то він мені назло помер. А ти давай, Степан, давай, за все це плати. Воно мені тре. А чого це знову ти? А хто? Одарка. Так само його дочка. Хто? Ота ж лаб'яра. Та вона ложку води під час дощу батькові б не дала. Ні, брат, а просто возмутительний жлоб. Ні копейки не хочет потратить на родного отца. Я не собираюсь брать все на себя. Угу. Что угу? Что угу? Ты, мать, слушаешь? Весь во внимании, ма. Значит так, пьевка, пора оторваться от материнской груди. Давай езжай к деду на похороны. Я плохо оплакиваю тех, кого не знал ранее. А ничего, что он тебя в завещание внес? А? Апорт! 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 Сиди! А, ти ж сидиш. А хто знав? Так ніхто ж не знав про це. Тю. Хто б міг подумати? У кипця був адвокат. І він... Та не гавкай ти, Петро! Все, все. Лежи, лежи. При оголошенні заповіту обов'язково мають бути представники сільської громади. Зрозуміло? О, це вже діло. І онуки. Що? Хто? Ой, які в дітька онуки? Та тут дітей на селі 3 років не було. І чого їм сюди пхатись? Ну? Що він той старий дідько міг їм лишити? Ну, хоча б хату. Ну, та замовкли ти! Якби у нас була ця хата, ми б, звичайно, зробили там, не знаю, там ремонт, євро йому ремонт. Ага. І зробили там краєзнавчий музей імені Мічуріна, там, не знаю, Грушевського, якщо хочете. А, правильно, а якщо гості приїдуть, то можна і поминки ж зробити. А я б кафе своє дала, і знижку б зробила. Давайте так. Тихіше, лягай тако. Хай спочатку подарують хату, залишать нам хату, а потім вже будемо робити поминки. Пішли б сіль раду. Лісо, лежи, лежи! Спасибо. О, землячок, привет! Тоха, привет! А чё ты, из моряков кондуктора переквалифицировался? А, так я пока на суше. На Тернопольщину еду. А чё там, подводную лодку в Чернозём запустили? Так меня же уволили с морфлота. Так а я тебя предупреждал. Твоя правда нахрен никому не нужна. Ну куда ты против системы-то попёр? Чё, как-то наладится. Ясно, а жена-то как? Ну я ж говорю, как-то наладится. Ясно, ясно. Ни жены, ни работы. Я вообще-то еду к деду на похороны. Извини, занесло. Да ладно, я его даже не знал. О, это мой. Давай, держись, давай, пока. Слухай, як ти цього вукодава зміг приручити? Я ж лісник. Ти що? Розумієш, тварини відчувають твій страх, і тут головне не бздьохати. Я старого кипця не боявся, його пса і подавно. А. Йосип! Що кричите, як свині перед пасою, а? Ми до тебе. Ні, до мене зараз не можна. Я там дещо ремонтую. Світланко! А мама знає, де ти, кого Йосип ремонтує?
Мама все життя віддала виховання чужих дітей, що на своє чадо часу не вистачило. Ой, хлопці, а я не знала, що вас в поліції моралі перетестували. Придурки. А ти що, як до кохання, так він лицарек леді захистив, і так все? Що до свєхи прицепилися, а? Ми з нею півроку не бачилися. Ми до тебе по справі. Нам мотузка потрібна. Ну так якраз звільнилася. То для тих туристичок так. Я знав, що то діло в Європі з мотузками їблять. Ти що, тим туристичкам навіть не вбарамбулив? Я тобі дивуюся, з такою зовнішністю такий простой. Дмитро шукає дівчину на все життя, а не на одну ніч. Для того, щоб щось знайти, треба шукати, а не динамити. Стукайте, і вам відкриють. Слухай, стукаєш, давай вже мотузку, і ми пішли. Мотузка? То вчорашній вік. Я як був на заробітках в Хорватії, так там труну на лібьоці спускали. Та не треба, ми вже якось традиційним способом. Слухай, твоєму батьку сподобається. Він же любить ці всякі європейські ноу-хау. Ну добре, най буде лебідка. Тільки відповідальність несеш ти. Ну Йосип несе. Відповідальність теж Йосип. Як ви тут без мене живете? Ранковий обхід? Обов'язки власника клініки входить цілувати усіх лікарів. Тільки найпрекраснішу і найвродливішу лікарку у світі. Сьогодні в тебе є можливість повечеряти з творцем найвродливішої лікарки. Ти давно обіцяв. Сьогодні четвер, я не можу. Я з друзями граю в покер, ти ж знаєш. Сьогодні в тебе покер, завтра в тебе конференція. Післязавтра інопланетянам треба робити манту. Так, будь ласка, ну не перекручуй. Ти про покер давно вже знаєш. Вибач, не зважай просто мене. Дуже важкий день, ще дідусь помер. Прийми мої співчуття. Та я ніколи його і не бачила. Навіть не знаю, що думати. Мабуть, треба сумувати. Але ж я його ніколи не знала. Знаєш що, тобі треба розвіятись. Давай сьогодні повечеряємо з мамою. А як же твій покер? Ти мій фул хаус. О, Дениса, і ти тут. Прийміть мої співчуття, Катя мені вже все розповіла. Катруся, дзвонив адвокат, здається, твій дідусь Юхімі тобі ще залишив. Мені? Я все домовився, там все зробив, тобі головне тільки під'їхати туди. Тату, я не хочу витрачати на це цілий день. Та ти що? Це 5 хвилин, гарантую. Приїхала, послухала заповіти додому. Я тобі на завтра відгул даю. Ну, і Тимур, і Миколка там будуть. Тільки від нас нікого. От що про мене люди в селі скажуть? Тату, а вам яка різниця? Вас в селі вже 30 років не було. Ой, чого, батька 30 років не бачили? А ти не вішуйся. Я поняв. Ти розумієш, ти повинна бути, коли будуть читати заповіт. Це остання воля діда. Треба її поважати. Так що поважайте і мою волю. Геть. Так ти на похорони поїдеш? Поїду. Геть з мого кабінету. Геть! Ей, хворий! А ви куди намилились? Ну, я так і не зрозуміла. Будемо ми робити поминки у мене в кафе? Чи, може, вам скидки не потрібні? Я б уже щось закупала, я меню воно вже складаю. Що ти мені, робимо чи не робимо? Ну, що ти дивишся на мене? Ну, дай подумати, це серйозна справа. Ти думаєш, пече, господи. Ну, робимо. О. Тільки по мінімуму. Ну, хоч по мінімуму. Хто за? От. Аж ось ми голосуємо? Може, кому пам'ять відшибло, то я нагадаю, що я такий же, як і ви, член правління сільради. Та не голосуйте, хто голосує? Просто руки піднімали раз, щоб не забути, як воно робиться. Ну, да. До речі, не тільки тебе немає, Тамари теж немає. Ну і що? Ну, Тамара в школі, а мене могли б і закликати. Ну, присядь, присядь. Ми зараз обговорюємо питання, яке називається «Поминки кіпця». Ну так, а з Мироном Гарбузом на що радитись? Хто він такий? Обіцяю тобі, що твої поминки ми не будемо обговорювати на рівні села. Івано з тим. Та я не про те, я про кіпця. Хто за? Одноголосно. О, уявить!
спасибо вам большое. Я бы в жизни не нашел. Прям черти где. Ну? Там лежит... Ровер лежит. Держите. Давай. Так. И вы поехали, да? Ні. То ти на ньому поїдеш до цвинтаря. А, понял. А ну-ка, держите тогда. Ти вмієш? Ну, конечно. Залишиш його біля сільради. Там, да? Там. Я буду їхати назад і заберу ровера. Все, спасибо. Спасибо вам. Бувай здоровий. І ви теж не хворайте. Эй, бабуля, полегче на поворотах, а то твой бампер и страховка не спасет. А вот дай быстрый кульма дорогу мацав. А бы тебя мама была лепше на тропы бы выстила. Ух, Нензо! Поверните направо. Куда направо? Там лис. Поверните направо, поверните направо. Шановна, у нас... У одного чоловіка було два сини. І молодший із них казав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив між ними маєтку. Боже мій, тільки подивись на неї. За що треба мати в голові, щоб на похорон до рідного діда приїхати у штанах? Раб Божий Юхим тримав в напрузі все село. Ну, точніше, не він, а його берданка і капкани. А бантик? Як в кота Леопольда. А зачіска? Наче корову язиком прилизала. Ніякого б'єм. Це вона тобі пеку начистила? Я тобі зараз сам начищу. Тому лише подрябана. А чого здачі не дав? Джентльмен? Та ні, він мазохіст. Я як в Чехії був на заробітках, то в тичних клубах багато таких бачив. Всі у формі, в окулярах. Ой, Йосип, Йосип, якби не похорон, я б тобі зараз... У нас в Кулябах за народним звичаєм про тих, хто відходить від земного життя, кажуть або тільки добре, або... Чуєш? А ти її того? Бо я б не відмовився. В тебе ж Свідка є. І що? Свідка що, тумбочка? Ми сучасні люди, у нас вільні відносини. Я як був на заробітках в Швеції, то там... Юхим Кібець не любив довго, як то він сам влучно казав, базікати. Тому спи спокійно, Юхим Кібець. Амінь. Ну, ви знаєте, за все, що ми робимо в цьому житті... Боже! Опа! О, прикрити його хоч чим-небудь! Мені для мого друга кипця нічого не шкода. Господи, прости. Маньяк! Де? Петро! Петро, де маньяк? Він за мною в лісі підглядував. Та ні за ким я не підглядав, вона мені сама показувала. Люди добрі. Браво, пане голову, оце було Фірич. Та я не винна, це механізація підвела. Ага, то ти на мого Йосипа звернувся. Вона закрутила, накрутила. Що там у нас довго, що ти нехай мажорами проведуть. Люди, заспокойтеся, це ж похорон. Я думав, опоздаю, то ти сміти, то Извините, а где здесь похороны? Ой, жесть. Избушка даже не на курьих ножках. Не удивлюсь, если тут даже сортир на улице. Выходок
Чё? Здесь туалет называют выходок. А у нас на флоте гальюн. Гальюн? Гальюн. Калюнь. Чё? Чё? Ради одного слова стоило 3 года служить на морфлоте, да? Зато сбылась мечта идиота. А у тебя тоже мечта сбылась. Так никем и не стал. Да, Тимур? Мур-мур. Да ладно вам, 15 лет не виделись, как будто не о чем поговорить. Слушаюсь и повинуюсь, принцесса. Вот кто и претендует на звание принцессы, так это точно ты. Всю жизнь у мамочки на шее. А я, между прочим, врач. На полставки, если я не ошибаюсь. И зато ты бездельник на полную. Ребята, не спешите друг друга убивать. Оставьте это дело дедовым капканом. В смысле? Ты что думаешь, он их и тут поставил? Оставил. Оставил нам в наследство. Или вы на что-то еще рассчитывали? Ой, мне вообще от него ничего не надо. Ни дом, ни капканы. Пес. Ни пес, ни кот, в смысле. А ну сиди ты, чтоб вся кровь залила нагло. Сидеть. Проходите, Ваня. Я хотів попросити вибачення за сьогоднішнє непорозуміння. Мені твоє вибачення, як виходок моєму діду, не потрібні. Попрошу покинути двір. Взагалі-то я за своєю собакою прийшов. Я як лікар бачу, удар задів не тільки око, а ще й мозок. Це мій пес. Єдиний спадок від діда. Ти цього пса бачила 2 рази в житті. Перший і останній, пес мій. Зараз побачимо. Тузік, Тузік, ходи до мене. Шарик, Шарик, маленький мій, а? Ходи, ходи до мене. Барбос, Рекс, а? А хочеш, я тобі ковбаску куплю смачненьку? Хочеш? Хочеш кісточку? Що хочеш, а? Не слухай її. Вона доктор, буде на тобі свої досліди проводити. Не слухай його. Напевно, на ньому вже проводили. Так, досить з мене цього цирку. Дружок, до мене. Так ти знав, як його звуть? Дружок? Ти обманщик, так нечесно. Використовувати свої сильні сторони – це не обман, а справжнє вміння. Правда, дружок? Я перепрошую. Можливо, вам цікаво, що написано в заповіті? Зараз заповіт покаже. Чий це пес? Молодець, дружок. Може, почнемо? Хотілося б до вечора додому попасти. А як же поминки? З мене цирку на похоронах достатньо. Я громадянин України Юхим Стефанович Кібець. Перебуваючи в тверезому розумі та твердій пам'яті. Ти його колись при пам'яті веді. Заповідаю усе своє майно своїм онукам, скільки їх там знайдеться. А саме, дім та прилегла ділянка, усе майно в домі, пес-дружок. І пила дружба, блін. Тіма. А також 1 мільйон євро. Щоб тебе вся кров залила нагло. Слушайте, це зараз прикол, да? 1 мільйон євро на депозиті в банку. Усі папери в мене, можете перевірити. А, все так серйозно? Так а чому ми медлим? Давайте нам наші денежки. От. Да. От внуки, троє, всі, хто нашлись. Это мільйон на троїх, где-то по 400-450 тисяч, да? Давайте. Заповіт вступає в дію через рік після дня моєї смерті. Але за однієї умови. Що всі онуки проживуть 1 рік у цьому будинку, не від'їжджаючи з села довше, ніж на 24 години. От Кібець, старий жлоб. Онукам 1 мільйон євро, а громаді дулю змару. Йонче францувати, а ми йому ще поминки справляли. Ходи. Пішли звідти. Зачекайте, шановні. Якщо усі онуки поїдуть з села достроково, то усе майно та 1 мільйон євро переходять громаді села. І будуть використані так, як вважатиме за потрібне голова. О, от так Кібець. Справжній патріот свого села.
Гарний дід у вас був, гарний. Гарний, так. Так чого ми тусили? Ну, давайте ходіть всі скоро до Гануші на поминки старого Юхима. Ходіть. Та й справді, давайте, хоп. Так, ходіть. Ой, дідушка, спасибо тобі. Дуже шкода, що наш голова не знайшов часу, щоб вшанувати пам'ять старого кінця. А його онуки втекли при першій ліпшій можливості. Дуже гірко бачити таке відношення, панове. Гірко! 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 Сіть, не позорь мене! Я як був на заробітках в Монголії, так там на поминках спочатку п'ють, а потім теревені балакають. Підтримую. Нічого. Їжте, закусуйте, за все проплачено, навіть зі знижкою 10%. А ми вас на 40 днів чекали, ви прям як блискавка. Шановна громада, сьогодні ми сльозами на очах прощаємося з нашим односельцем, кіпцем Юхимом Стефановичем. Від нас пішов лише один чоловік, а замість нього наше європейське прогресивне село повернулося аж три представники покоління кіпця. Це його онуки. Дозвольте вам представити, це передова молодь. Прогресивна молодь зі столиці, культурної столиці Львова, а також Херсона. Миколаїв. Ось бачите, не просто Херсона, а Миколаєва. Проходьте, будь ласка, проходьте. Так прямо самі взяли і захотіли переїхати з міста в село. Певний, бо їм старий кибич повні. І головніше те, що це був такий свідомий вибір. Можна сказати, покликання серця. Тому давайте піднімемо цю чарку за нашу прекрасну молодь. Тобто, упокій, Господи, душу нашого кіпця. Давайте за нашого діда. Як ви можете їсти все це? Тут и так места мало, еще вырос кабанейте. Ну, мы, в отличие от некоторых, на диетах не сидим. Ну, диета как бы не мой метод, да? Моя внутренняя интеллигентность не дает мне поправиться. Ой-ой-ой. Ну что, все? Интеллигентность кончилась? Сейчас сделаю. Ага. А где нам теперь спать? Я не знаю, я вообще не собирался тут мучиться. Я в машину пойду спать. Иди в машину. А лучше сразу к мамке. Как же это ты без сказки на ночь? А давай будем рассказывать страшные истории, как в детстве. А? В лагере. Слушай, мне с тобой год в этом сарае жить. Что может быть страшнее? Страшнее этот диван. А давай. Заодно проверим, повзрослел ли наш Тимурка или до сих пор всего боится. Ничего я не боюсь. Короче, рассказываю. Трое молодых людей решили заночевать в доме умершего деда. Ночью спят. Тихо. Вдруг слышат, по дому кто-то ходит. И жутко воет собаку. Они выглянули из комнаты и видят, перед ними стоит их умерший дед. Мертвый. В крови. Бледный, протягивает руку и тихо шепчет. Где вы миллион? Придурок. Я в машину спать. Неспокойно вам ночи. Нормально, нормально. Все как в детстве. Тимур описался, а тетя Даша далеко. Будем целый год ему подгузники менять кулька. Бе,
Гуляла баба полицая. Файдули, файдули, фай. То що, чай? Шипшиновий. Іван, ну то сало в горло не полізе. Може, ти відкрив комору, а? Ну що, самого рану, Сашко? Ні. Ну, заодно і обмиємо. Що обмиємо? Ну як що, мільйон? Ти, мажори, ту довго не протягнуть. Ні-ні, поки я тут голова, все буде по-чесному. До того ж, адвокат сказав, що у разі нещасного випадку, не дай Бог, з онуками, то гроші перейдуть до благочинного фонду. А навіщо нам це потрібно? Вітаю, пропав наш мільйон. Не думаю. Ми своєю європейською гостинністю їх так залюбимо, що вони самі через тиждень звідси й поїдуть. Та я оце думаю, чи старого Юхима медом помазано, що до нього онуки позліталися. Так а що тут дивно? Все ж таки передове село, так. Європейське. Найєвропейськіше село. Ти подивись, яке в нас тут повітря. Та його можна на хліб мастити. А фауна, флора бігає по дворі, де зайчі, ба? А що вони там в місті жаруть? Що? Їдну пластмасу. Господи, вони там прокинулись, мабуть, голодні, як цуценята. Треба ж дати їм щось перекусити. А найперекушують дріт мідний. Ага, посміємося, як вони потім розплещуть язиком по столицях, що тут не годують скупердяї. Іване, дай ключі від комори. Так, справді, нам антиреклама не потрібна. Що? Ключі. Гроші. Мобілка. Документи. Печатка сільради. Що? Загубив. Чекай. Де ти їх останній раз бачив? В могилі. Ой, Боже. В могилі, як бачив. В піджаку, яким я кіпця прикрив. Ой, Боже. Ой, Боже, ой, Боже, ой, Боже. Мене тут і будь хорошим хлопчиком. О, добрий день. Могу помочь вам сделать выбор. Как говорится, продавец и покупец всегда должны находить общий язык. Не мучте себе і свій язик. Переходьте на мову, я зі Львова. О, дуже добре. Мені потрібні вологі серветки, туалетний папір і корм для собак. Ага. Чула, дай серветки і твій папір. О, а ви що, справді вирішили залишитися? Дідусь не лишив нам вибору. Якщо ми проживемо рік в його домі, то отримаємо весь його спадок. Ви мені так пафосно говорите, ніби він вам у спадок мільйон долярів залишив. То ви вже це знаєте? Тільки не доларів, а євро. Та ні, то був сарказм. Що? Мільйон євро? Та ви жартуєте. Вона, дідусь помер, мені не до жартів. Ой, здається, пес відв'язався. Чекайте, гроші! Ні, ну диви, в неї мільйон євро в кишені, воно консерву украв. А ще з культурної столиці. Так, дві консерви і серветки. Як на похорон їхати,
Так у нас машина в ремонті, механік в лікарні, деталі з Китаю їдуть. А як за мільйоном, так раз і приїхали. Я вже починаю вірити в чудеса. О, і це твоя благодарність за те, що я ради тебе крюк во Львов зробила. Я бачу, ти без мене нічого не можеш. Ні копати, ні закопати. Все на голову, все звертають на голову. Голова, розумієш, це всі. Слушай, давай быстрее, поки мой болтус не збіжав. А то он вчера весь вечір конючив, як йому здесь плохо. От і вся справа моя, Катруся. От кремені надівка, так що мільйон наш. Що? А це ми ще посмотримо. Побачимо. Іванчик, Іванчик, тихо, хто йде. Слухай, я знаю ті жарти. О, птичка, птичка, хвай за яєчко. Дурнувати яєчко. Дивися, якась баба на підборах. То... Уважаємо. Це ви до нас? Ну, до вас, а до кого ще? Или ви не уважаємо? Ми то його. Ті, що 104, знаєте, газовщики ми. Два. Газовщики? А що ви робите на кладбищі? Ну, що, я завжди проводимо газ, шейну лінію. Степа, это вы отцу в могилу газ проводите? А ви часом не дочка Юхима? Дочка! Ха! От я бачу його обличчя знайоме. Ну, така радість, така радість. Угу. А мене звуть Іван Устимович Боярчук. Угу. Я місцевий голова. Угу. Може, чули? Це я. А це мій помічник, електрик. Ви ж говорили, що ви газовщики. Ну, газовщик-електрик. Угу. Глибокого буріння. По сумісництву. Та чекайте, я вам зараз все поясню. А следователю ти все об'ясниш. Звони давай. Поліцію звони. Или хто у них тут, я не знаю. Дільнич. Пусть розбирається. А що толку? Це ж село, тут рука руку миє. От побачиш, дільничий у них буде. Їхній кум. Одну хвилиночку. У нас зразкове показове село. З абсолютною демократією. І я не допущу тут кумівства. А якщо треба, я дільничому сам подзвоню. Де мій телефон? Що? Куме, а ну дай мені свій. На, тебе. Він поза зоною. Алло. І що би ми мали, люди добрі, з того мільйону євро 30% пішло би на наші дороги. Нам би вистачило залатати всі дірки. Далі, 30% пішло би на нашу школу. Бо її також треба залатати. І 40% пішло би на соціальні виплати всім вам. Але що ми маємо? Мільйон євро переходить кому? Івану. Він нічого нам не сказав про той мільйон євро. А за моєю інформацією, він хоче перевести ці всі гроші в офшори. А що таке офшори? Я не знаю, але мабуть щось солоденьке. І взагалі не захищай його! Не захищай його! Йому це з рук так не зійде! Так, значить, ви не пройшли ще атестацію, да? Ну, нічого. На безрибі і участковий коп. Арестуйте цих двох вандалів. Не репетуйте, шановна. Дозвольте поцікати, це за що? За що? Вони надругались над могилою моєго отця! Ну, що ви таке говорите? Якраз все було не так, все було навпаки. Ну, ваш батечко, царство йому небесне, він був вже це страшний, цей браконьєр. Він тут понаставляв скрізь капкани. Ну, пройти неможливо було. І якось одної благословенної миті він сам вліз в капкан. Його розірвало в шмаття. Ну, і якраз під час похорону, да, син Гарбуза, ти запиши це, він не змастив махінерію цю, і вона обірвалася. І ваш батечко вивалився прямо з труни. Я тоді зняв свого пінжака. І щоб якось заспокоїти свою громаду, я й накрив свого другого кіпця. Да? Але там печатка була. Нехай пінжак собі лишає, мені не потрібен пінжак. Ну який же я голова без печатки, ну подумайте самі. Ми у всьому все з'ясуємо і розберемо. Да що там розбиратися? Стаття 297. Я адвокат. Арестуйте ці двох вандалів. Батько, ви що, здуріли? Батько, чуєш, батько. Я ж казав, безкарність. Та панібратство. Ні, краще, що я сам ляжу з кіпцем, ніж допущу таке свавілля в своєму селі. Давай свої кайдани. Підемо в неволю, нічого.
Давай свою руку. Шановна Дар'я Юхимівна, маєте пройти у відділення, написати заяву. Да вот еще. Сажайте их, а я потом зайду. Заодно посмотрю, как они сидят. Копай, Степа. А вы не будете сидеть до з'ясування обставин? Станиславе Петермаю проливалась и слеза. Степа, копай. Старомати своему сыну. Курта мне тату жуть. Передай, от ти дурник, ну, куди ж ти втік, мій маленький, а я тобі смачнющу консерву купила, а? Дивись яку. Мій хлопчик. За що? Ти ж на моїй території. Я, вибач, вибач, я з несподіванки. Та ладно, забий. Як то кажуть, зарядила в одне око, підстав інше. Дай подивлюся. О, лід у тебе є? Є. Тільки в домі. Консерва теж годиться. Стоп. Консерва. Господи, я ж за неї не заплатила. Виходить, я її вкрала? Не бійся. Гарбуза добра пам'ять. Він тебе в зошит записав. Так що ти не вкрала, а в кредит взяла. У нас так півсела живе. То на чому ми зупинилися? А, що я маю лід принести. Льоду не було, але я знайшов дещо краще. Дмитро, я як лікар не рекомендую обробляти гематому алкоголем. Та... То мирова, треба випити. Бо якось наше знайомство не з того почалося. Ну, за порозуміння. Я зараз. Компрес на обидва ока перед сном і на цьому наш огляд можна закінчити. Так. Пані лікар, поспішіть. Там до вас родичі приїхали. Родичі? Господи, тільки їх тут не вистачало. Так, ну. Дружок, за мною. Пішли. Дякую. Будь ласка. Сніжка, а візьми мене до себе на роботу. Офіціантом. Або краще поваром. Ти уважно читав оголошення? Там написано «з досвідом роботи», а не… Ну, а я коли був на заробітках в Італії, то плитку в піцерії клав. Який тобі ще досвід потрібен? Ну, от лишався би там, що приперся? Друзям наламувати. О, Дмитро, візьми мене до себе телохоронителем. Бо якщо вже тебе баби б'ють, та ще й не місяць, то я вже не знаю. Ти прийнятий, а будеш від мене мухи відганяти. Боже, біднесенькі були сильні. Так. Нарешті почались рольові ігри. А я таки на німцях в кіні бачив. Так от яким ти там сантехніком працював. Чуєш, може тобі якийсь компрес із трав зробити, чи щось холодненьке пекло? Сніжана, ти краще Петрові компрес зроби. Бо він від радості під культиватор зараз кинеться. Йосип, що? Так добре було, коли ти на своїх заробітках був. Ну так я вам і кажу, ну знайдіть мені роботу і будете мене бачити, ну хіба що на вихідних. То йди до мажорів, вони ж лишаються тут жити. Будеш їм мух від виходки відганяти. Та в тих мажорів грошей, мабуть, нема. Ви бачили того столічного, де він мешти носить на босу ногу? Так і то мешти, то макасіни, це зараз модні. Ну, а чого туди ви з мене сміялися, коли я на випускний без шкарпеток прийшов, а? Того, що ти моду випередив на 10 років вперед. Ти його авто бачив? Воно коштує, як 10-річний бюджет Тернопільської області. А я вам що говорю? Якщо Йосип не йде до заробітків, то заробітки йдуть до Йосипа. В тих мажорів роботи не початий край, а? Thank you.
Та я вам говорю, що ви звідси до Тернополя не знайдете кращого майстра за мене. Та я вам більше скажу, ви взагалі майстра не знайдете. Через поле, через гай бродить мальчик, помогай, да? Ну... Или у тебя какой-то свой интерес? Невеличкий, але бажано в інвалюті. Понятно. Не-не-не, мы сами как-то справимся, так что спасибо. Чего ты с ним панькаешься? Пшел вон отсюда, мастер-фломастер. А, да, действительно, мы хотим побыть. Давай, выход там, иди. Да. Ты что, ничего, ты медленно так идешь? Дядь Стёп. Так, стоять. Ты кто? Да никто, мам, посмотри на него вообще. Рот закрой, я тебя спрашиваю. Ну так, чьи будете, любезнейший? Ну, якщо вже можна відкривати рота, то я буду кращий майстер на районі. Майстер? Да. Ага. Слышь, майстер, ти туалети делать умеешь? Ма, я тебе прошу, ну не надо. Молчать. Ну так что, рыженький, туалети делать умеешь? Я як був в Фінляндії на заробітках, то бачив, як робили. Отлично. Варіантів у нас немного. Значит, скидываемся на аванс? Миколко, а що ж ми стоїмо, як бомжі під весіллям? Іди хату мені покажи, як ви там влаштувалися. А то вже 100 років тут не був. Понятно так. Значит, вот тебе деньги на первое время. Можешь приступать. Завтра позвонишь, отчитаешься. Вот тебе моя визитка. Вперед. Послужив я пану, дай нам паршалі. Иди уже. Ой. Хочу я включаться в эту борьбу за миллион. Я на такое не подписывался. А если ты сама хочешь, то оставайся. А я тебя из дому выгоню. И машину заберу. И устрою тебя этим мерчендайзером. Иногда мне кажется, что ты любишь деньги больше, чем меня. Ну, цыпленок, не обижайся. Давай, ушка, давай. Малыш. Дима, чуєш? Там Йосип сьогодні у кабаку виставляється за нову роботу у мажорів. То я думала, може, ти і з нами підеш. Прикольно, тільки в мене не кабачний настрій. Знаєш що, давай я тобі покладу компрес із цих з чайних пакетиків. Тут дуже помічне, ходімо. Сніжана, може не треба? Треба, треба. Сніжана. Так, не поняв, а де Одарка? Затруйся, сонечко, де ж ти ходиш? Що ти? Я весь уже змівся просто. Я думав, ці дармажери тебе вже давно того позбулися, ну, щоб собі мільйона загребсти. А тату, не кажіть дурниць. У нас з братами нормальні стосунки. Ой. Ви б краще з тіткою Одаркою брали з нас приклад. Так а що я? Що я? Це ж вона мене тут залишила. Навіть до Львова не підкинула. Так тут гак в 200 км. Тут і що? Значить так, якщо я тут лишаюся, то я племінникам таку дідовщину влаштую, що вони мене завтра вже будуть проситися на дембіль. Тато, йдіть в машину. Ну? Я не буду там ночувати. Я вас до Львова відвезу. Та чекай, тобі ж не можна. А, ну хіба що на добу. Ти ж повернешся? Тату! Йдіть. Ну що, дружок, пішли, я тебе до Дмитра відведу. Ой, блін, от і почували. Давай, давай знімай, я швиденько застираю. Давай. Давай, я швиденько. Та чекай. Перепрошую. Я помішала? Так. Ні. Я на хвилинку віддати тобі собаку. Я повертаюся до Львова. Зрозуміло. Надовго? Назавжди. Подбай про собаку. Щасливо. І що чаю не поп'єш?